У неділю на центральній площі міста паства Ради Слов'янських церков відзначила День подяки. Захід організували вперше і запросили до участі усіх бажаючих. Попередньо організували соціальні опитування. З'ясували, що 80% опитаних вважають себе вдячними людьми. І ще 87% слов'янців бажають святкувати День подяки Богові. Если мы вообще, как славяне, благодарные люди, хорошо было бы как-то выражать свою благодарность. И возникла идея, что хорошо было бы поблагодарить людей, Бога за закончился такой год урожая. Пришел урожай, и хорошо было поблагодарить тех, кто нам помог, чтобы мы имели хлеб на столах, и поблагодарить Бога за погоду, за все благоденствие, которое Он нам дал. Слов'янці відзначили День подяки з хоровим співом, фотовиставками богослужінь різних конфесій та безкоштовним частуванням кавунами та кашею з польової кухні.